Доброго дня, громадяни України. Maidan of Verkhovna Rada, and you can see the corridor which was made by the people who are standing here, and all the deputies who are trying to enter the side entrances, they are blocked and they're sent here. And behind my back you can see the deputies entering the building, and the people, the crowd is shouting, "Shame on you, shame on you." Some of them earn applauses because they support the lustration and the complete change of the government in Verkhovna Rada. Some of them do not support this changes, and that is why they are booed and they shouted at. На вході біля парку. Давайте ми їх зустрінемо, тому що ці люди – це інваліди, це багатодітні сім'ї. Take an interview from one of the self-defense people from Maidan. Хотіла запитати, що зараз наразі коїться і до чого це присвоїти іншому виступу? Неодноразово анонсували цю акцію, так, останній раз на Вічі. Вимагали від депутатів, щоб вони пройшли через цей коридор і показали офіційну свою позицію, підписавши або не підписавши наші вимоги. Дали згоду на те, що вони за перевибори і за те, що вони приймуть новий закон, який би дав можливість зайти туди і провести більш-менш чесно вибори. Тому що на сьогоднішній день такого закону ми не маємо. Так, навіть ті закони, які є подані, вони нас не влаштовують. Але ми готові до компромісу і до реальних змін. Ті зміни, яких ми хочемо, саме в виборчому законодавстві, ми озвучили. Так? І закликали депутатів пройти, поспілкуватися зі своїми виборцями. При цьому їм гарантували безпеку. Але депутати, незважаючи на те, знову в черговий раз, хто під землею, як щурі, хто задніми проходами, так як пан Ляшко, який пробіг, в нього там привичка туди бігати через задній проход, так? І потім прибіг, опам'ятався і побіг вже сюдою, знову почав вчиняти знову черговий шабаш. Ми вимагаємо простого, того, що ми вимагали після того, як були побиті діти. Депутати, які знаходяться в цій залі на сьогоднішній день, це є злочинці. Фактично своїми діями або бездіяльністю вони призвели до того, що в нас є великі жертви, є на сьогоднішній день розкол певний в країні, є на сьогоднішній день втрачена частково територія. Так? При тому всьому вони не працюють, вони не хочуть змінюватися самі, чим не дають нам можливості змінити країну. Тому вони не мають морального права більше заходити в цю раду. Так? Більше того, ми не просто хочемо їх розігнати, бо розігнати це є досить просто. Ми зайшли би зараз і розігнали. Вже є легітимний президент, якщо йому не вдається це зробити, ми йому допоможемо. Так? Але ми вимагаємо зміни правил в виборах. Ми вимагаємо зміни системи. Таким чином ми зможемо змінити систему. Іначе ми не зможемо це робити. Але депутати проігнорували, бачите, як щурі попід землю проходили, пройшло сюди буквально пару чоловік. Тому на слідуючий раз ця акція є безстрокова. На слідуючий раз ми перекриємо всі можливі їхні доступи до Верховної Ради і заставимо їх пройти сюди з силою, якщо вони не розуміють про те, що це можна вирішувати все толерантно. Значить, будемо заставляти силу. Можна запитати, представитися, попросити, і ваша роль на Майдані? Бондар Микола, я атаман Українського козацького війська і сотник 4-ї сотні козацької на Майдані. Єфремов до народу! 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 Люди добрі! Десь ми приїхали спеціально на це дорожче плюнуть в лицо нашому главному фашисту, тот, который разорвал Луганскую область в середине 90-х, тот, который сегодня довел до того, что половина луганских шахт закрыта, тот довел, который молодежь, которая в 90-х сегодня уже 30-летние, 40-летние, сегодня взяли оружие и не знают, против кого они воюют. Сегодня Ефремов должен быть перед судом здесь народным, или его место в Москве пускай убегает к Януковичу, к своему пахану, или здесь. Через коридор. И через центральный хит. Шашки мотаються на колеса, він не зупиняється, поїхав. Що з ним робити? Або зірвуть. Скажи, як ти біжити з тим? Ти вмираєш колись, розумієш? Ти вмираєш! Тим грехом ти приділа, привела інвалідів! Інвалідів привела! Ти відсосала Януковича, тепер інвалідами обліпила! Як тобі жити з тим? Совість мати! Скажи, як тобі жити з тим? Провокаторша! Хто ти така? Назовись! Хто ти така? Кто вы такая? Да, представиться пускай, она скрывает свою фамилию. Кто вы такая, скажите? Фамилию скажите свою. Кто вы? Представьте. Она снимает и все сказано в квартире. Пожалуйста, для Євромайдан паблік респонсибіліті, для каналу. Дайте, пожалуйста, коротке інтерв'ю і свою оцінку. Накопилося дуже багато питань. Після перемоги Майдану, перемоги як такої не відбулося. Жертви, виходить, напрасні. Злочини продовжуються, більше того, підсилюються. Активна частина населення, або велика частина населення просто заспокоїлася, або була байдужа і раніше в часи Майдану, прийшла сюди вимагати багатьох політичних вимог. По-перше, відставка Верховної Ради, люстрації діючих чиновників. Ілюстрація, на мою думку, це дуже м'яко сказано, тому що просто відставити – це ніщо. Треба судити. Всі повинні понести відповідальність. Та боротьба, яка проанонсована як антитерористична операція, не проводиться. Можна було цей бандитизм, сепаратизм загубити в зародишу. Безліч питань. Ну, ми зараз не бачимо тут депутатів Верховної Ради. Тому локалізувалися вогнища. Хто ці люди? Це провокатори, по вашому мнению? Оці люди, так. Це вони приїхали з так званим депутатом Королевською. От вона тільки що була тут і промандрувала туди до автобуса. Ми її знімали теж. А скажіть, будь ласка, для чого ці люди тут? Що вони намагаються зробити, створити, для чого вони? Ну, розмити цю акцію, тому що йде спекуляція інвалідів. От є люди на колясках. Є люди на колясках, там і ще є. І інваліди вони чи ні, розбиратись навіть не будемо. Ну, вони намагаються, що от Верховна Рада засідає, розглядає питання інвалідів, захищає тих, хто постраждали на Донбасі. А ми тут збираємося і чогось там хочемо, і заважаємо. Як же ж можна її розпускати, цю Верховну Раду? От в чому суть її. Щоб на провінції було півгороду, така приписка. На протязі наступних 100 років жодна сволота, яка сьогодні зветься парламентар, жоден президент не має права нічого там виправляти. Для чого це треба зробити? Для того, щоб ніхто не мав нашу Конституцію, як статтівку, яка, вибачте, пов'язана Три дня назад подал этот закон. У президента есть право президентской инициативы, которая есть всего у нескольких субъектов, понимаете, власти. Вот у президента есть право законодательной инициативы, которой он, закон, считающийся необходимым, может в двух случаях внести. Как просто закон и как закон, который требует немедленного принятия. Да? И теперь мы увидим, что такое Петр Алексеевич Порошенко. Если он хочет что-то поменять в этой стране, то через неделю мы увидим, что пройдя предварительно и, конечно же, юридическую экспертизу, потому что понятно, что все должно соответствовать Конституции и законам Украины. Этот закон будет подан как первоочередной закон в Верховную Раду, да? А дальше этим мы проверим Петра Алексеевича, а дальше мы посмотрим, какая сволочь будет нажимать кнопки, а какая не будет. Этим мы проверим народных депутатов. Да, если Порошенко проходил выборы, да, там и так далее, скажите, пожалуйста, каким образом оказались возле Майдана Турчиновы, Компани, вот там кресло, которые сними Кремль. Минуточку, вы подождите. Турчинов оказался в кресле, потому что напуганная Верховная Рада после бегства. Ну вы помните же все. Я вам должен рассказывать, все, по-моему, смотрели телевизор. Я ничего же не выдумываю. Они нажали 253, по-моему, кнопки и избрали его главой, исполняющей обязанности главы Верховной Рады. Все. Это закон, ребята. Если мы хотим что-то менять, законы надо выполнять. Иначе просто-напросто у нас здесь будет базар. И завтра друг друга будем стрелять. Понимаете, в чем дело? Законы надо исполнять. Просто надо принимать хорошие законы. А тех, кто принимает плохие законы, надо вешать вот на этих. Понимаете? Крым.